Івано-Франківське військо поступово все більше приваблює молодь. Про це свідчать підсумки призовної кампанії в Івано-Франківській області, де цього року військові однострої одягнули майже 1200 юнаків. Набирає популярності та стає усе більш розмаїтим і святкування чоловічого свята. Особливо у навчальних закладах, де здобувають перший гард майбутні захисники вітчизни. Якби хто не критикував українську армію, навіть інколи справедливо, кожного разу, коли спостерігаєш за ось такими навчаннями, мимоволі відчуваєш гордість за військову потугу нашої держави і за тих, кому випала честь стояти на сторожі рубежів рідної країни серед військовослужбовців цієї армії і чимало наших краян. Є у мене знайомі, які служили армії, вони кажуть, що це дуже добре, адже можна здобути відмінну фізичну підготовку, загартувати свій характер, і потім після армії легко знайти престижну роботу, і це дуже допомагає в житті. Такої ж думки однокласники Володимира, які в рамках шкільної програми з військової підготовки постійно беруть участь у різних конкурсах і змаганнях. Подобається брати участь у таких конкурсах, бо це моє, я люблю спорт, і також подобається ще наша військова підготовка в школі. Це своєрідний тест перед майбутньою службою. Я хочу служити в армії. Це дуже престижна робота, служити в армії. Про престиж військової служби учні Галицької школи знають і завдяки добре налагодженій роботі з військово-патріотичного виховання. У нас в школі працюють два гуртки, навіть і в такому розумінні, що в мене є стрілецький тир, юний стрілець і вмілий стрілець. І ще плюс поза того, в мене є, так як позакласна робота, самозахист учнів. У День Збройних сил України майбутні захисники вітчизни демонстрували набуті під час навчання навички у традиційних козацьких забавах, за якими прискіпливо стежили члени журі і, звичайно, юні школярки. Дуже похвально, і взагалі хлопці повинні йти в армію, це їхній обов'язок, як українців. Тому що хлопці, вони мають захищати нашу державу, це є сильна частина нашого людства, вони мають захищати нас, слабких жінок. Правда, при цьому слабка стать не збирається відставати. Я вважаю, що не тільки чоловіки, але й жінки теж можуть захищати свою країну. А поки що на майбутні звитяги надихає давня, але кожному близька козацька пісня. Курінь!